Мені здається, я не знаю. А люди справді не вмирають. А перелізе ще живе, свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах. Вони і Господом забуті. Та що ж мені тут гріти дути? А де ж оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може й так? Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря криваві? Або за себе? Ні, за нас. За нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то певне б пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ж слава ваша? На словах, де ваше золото, палати? Де власть великая? В склепах поваплених катами, такими ж самими, як ви, жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий? Ти між нами, ти, пресносущий, всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько-тихо про любов пробезталанною, про горе або про Бога, та про море або про марне литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поета освятая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Спасибі, друже мій убогий, ти, знаю, лепту розділив свою єдину. Перед Богом багато, брате, заробив. Ти переслав мені в неволю поета нашого. На волю мені ти двері очинив. Спасибі, друже, прочитаю собі хоч мало, оживу. Надію в серці привітаю, тихенько-тихо заспіваю і Бога Богом назову.